1 січня я активно шукаю якийсь сюжет і якісь слова. Це може бути якась щоденникова історія, якась персональна, якісь щось, що зі мною сталося, чи може це бути якась думка. Іноді текст співпадає з зображенням, іноді взагалі не співпадає з зображенням. Для мене це не має значення. Це його зріз за рік, його відчуттів, його життя. І зараз вже це не тільки життя, власне, самого Гамлета, це життя Харкова, це життя України, це ті події, які ми всі спільно переживаємо. Ну, багато чого сподобалось, особливо запала. Одна із чоловік з косою ходить моїми вулицями, це дійсна фотографія. Людина ходила по архітектурі Бутєтова з косою та розмовляла по телефону. І це такий, як і на наступний день або через день був обстріл, загинули люди, і це була така, знаєш, як іронія від просто від перебігу подій. Що зараз дійсно такий час, коли смерть постійно ходить по вулиці та вишукує, кого вона забере.